Неодноразові повідомлення про негативні наслідки від спалення сухостою не зупиняють наших співвітчизників, і вони продовжують палити суху рослинність. Цими днями від таких дій постраждало Тереблянське лісництво, урочище Мочар. Назва урочища говорить сама за себе. Тут досить вологий ґрунт, і лише ця особливість місцевості, зі слів лісівників, і врятувала ситуацію. В іншому випадку наслідки могли бути набагато гіршими. Обурів лише мох на стовбурах цих дерев. Цим деревам як така шкода не завдана, але якщо це буде, наприклад, уже літній період, цей пожар вже завдасть шкоди стовбурній частині цих дубів, через що ці дуби будуть всухатися. Такі підпали зазвичай здійснюються під вечір, коли господар попорався на городі і вирішив за собою, так би мовити, прибрати. Полум'я перекидається у лісфонд, і поки повідомляють лісівників і ті приходять на місце події, минає чимало часу, за який вогонь встигає наробити лиха. Пожежників до усунення займань сюди не викликають. Місцевість для таких рятувальних автомобілів недоступна. В даному лісфонді велика густота насадження, тут просто машина фізично не будемо чи проводити ці роботи. В основному це скликаються лісова охорона і своїми силами проводиться пожежотушіння. Небезпечні ці ситуації ще й тим, що окрім дерев у вогні опиняються тварини та рослини, чимало з яких внесені до Червоної книги України. Ми знаходимося на плавунах, і на цих плавунах є мохи з міозойської ери, які залишилися тут. Вони червонокнижні. Тут знаходяться червонокнижні і тварини, і квіти. От є іріс сибірський, час його цвітіння поки що не настав. Є гладіолус, є нарцис, є багато червонокнижних тварин. От є чорні журавлі, от є в нас ще тут дятли, є зелений дятел, який є червонокнижним, чорний дятел, вони теж гніздяться. Чи доцільно вкотре нагадувати нашим краянам про небезпеку спалення сухостою – питання. Адже постійні нарікання й обговорення, судячи з таких повідомлень, не дають відчутних результатів.